Постулації нашого проєкту ускорити проведення адміністративно-територіальної реформи на Славутщині і в північних районах Хмельницької області. Сьогодні в державі впроваджується цілий ряд проєктів, і медична реформа, і проєкта реформа поліції, і реформа децентралізації, і, на жаль, децентралізація зупинилася. У нас в районі в 15-му році ми створили дві об'єднані громади, Галопільську і Березнівську, зробили крок вперед, і, на жаль, два попередніх роки ми зробили два кроки назад. Польща має величезний досвід у впровадженні цих реформ, і, в частності, децентралізації. Вони провели ці реформи 30 років назад, в 96-му році, і вже забули, але мають досвід, як то робиться. І ми